Доброго дня, шановні громадяни! На території нашої Долинської ОТГ створено Центр психологічної допомоги для громадян, які зазнали стресу у зв'язку із воєнними діями. Наша психологічна служба, колеги, професійні фахівці, які будуть надавати вам консультації, як боротися у складних ситуаціях, боротися із стресом, надавати підтримку дітям, молоді, дорослому населенню. Ми готові надавати психологічну підтримку, консультації всім, хто того потребує. Наші зустрічі ми проводимо в міській раді на першому поверсі, кабінет номер 1. Фахівці психологічної служби Долинського ОТГ будемо працювати кожного дня з 9 до 17 години. Також з 9 до 17 будуть працювати телефонні лінії. Наша команда налічує 9 чоловік, їхні номери ви також побачите на цьому відео.